8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Загалом попередньої доби бойовики 7 разів порушили режим тиші, атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська і Зайцевого. З початку цієї доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. Втрати з нашого боку немає. Відпалив 3 машини, порізав шини у ще у 3 десятках. У Чернівцях поліцейські затримали автомобільного вандала. Зломисник, 29-річний уродженець Херсонщини, без постійного місця проживання. Поліцейські вилучили у нього речові докази, які вказують на причетність до скоєння цих злочинів. Чоловік зізнався, автівки спалив на підпитку. Виїздом на місці події слідчо-оперативних груп було підтверджено факт підпалу 3 автомобілів, а також пошкодження інших 20 автомобілів шляхом проколу шин. Опрацювавши отриману інформацію, а також відеозаписи з місць вчинення кримінальних правопорушень, нами вдалося встановити особливі прикмети особи, яка причетна до вчинення злочинів, а також прикмети одягу. Я купив ножик і почав проколювати кольоса тим людям, які мені абсолютно незнайомі, які мені абсолютно не мішали. У селі Рокитному на Рівненщині селяни вимагають збудувати новий корпус школи, бо майже 1000 дітей тісниться у старому приміщенні. Навчаються і в гардеробі, і в коридорі, і навіть у теплиці. Продовжить Сніжана Сидорук. Ось так гамірно у школі села Рокитне проходить урок фізкультури. У спортзалі одночасно займаються 3 класи, а це майже сотня дітей. На маленькому просторі, що ми їм можемо такого дати? Оце щось стаціонарне таке на одному місці, а буває таке, що вже дуже то шашки виручають. Затісна не лише спортзал, а й уся школа. Нині у ній навчається 800 дітей. На всіх 35 класних кімнат, у яких можуть розміститися щонайбільше 350 учнів. Під класи вже забрали коридори, вчительську та кабінет директора. Уроки проводять навіть в гардеробі. Кабінет медичної сестри, архів, кабінет діловода. Ми його демонтували і зробили клас для дітей, щоб хоч чуть-чуть розвантажити, і кабінет географії зроблений на коридорі, фоє відсутні, коридори відсутні. Початкова школа розмістилася у колишньому інтернаті. Там, де раніше були спальні, обладнали кабінети, а вчителі готуються до уроків у коридорах. Ми мусимо перевіряти зошити у коридорі. Якщо вчителя вікно, усіх класи зайняті, і ми сидимо тут. Люди почали оббивати кабінети чиновники, щоб у їх селі звели нову простору школу. 6 років тому ми зробили попередню акцію. Ми не пустили дітей до школи, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Нам знову ж таки пообіцяли, що буквально через місяць-два почнеться будівництво. Тоді чиновники пообіцяли селянам звести новий корпус за 2 роки. Але й дотепер навіть на папері готового проєкту школи немає. Будемо приймати якісь радикальні, щоб нас точно почули, перекривати трасу. Керівництво району виправдовується. За ці роки документацію не раз доводилося переробляти через зміну будівельних норм. На неї вже витратили 500 000 гривень. До кінця року обіцяють роботу з документами завершити і знайти кошти для початку будівництва. На залишках зараз для початку будівництва знаходиться десь близько 4 мільйонів гривень. Вартість такого об'єкта, який планується, це близько 170 мільйонів. Це дуже великі кошти. Таких коштів ні на нашому рівні, звичайно, і обласному немає. Селяни написали листа президенту, просять розпочати будівництво школи у наступному році. Кажуть, кількість учнів збільшиться на сотню. Тоді школа Рукавичка навряд чи зможе вмістити всіх охочих вчитися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. У Миколаєві майже на 2 мільйони гривень оштрафували департамент житлово-комунального господарства. Стягнення наклала Державна архітектурно-будівельна інспекція, що спричинило такі санкції, розкаже Марина Михайловська. Це ступені для того, щоб людям на інвалідних колясках, особам з інвалідністю, да, родителям, які мають коляски, людям з травмами спуститися, необхідно пройти около 70 метрів.
Олексій – керівник громадської організації, що опікується людьми з інвалідністю. Активіст переконаний, доступність для маломобільних груп населення має бути обов'язковою для новозбудованих об'єктів. Тим більше, коли йдеться про головну площу міста. Ось ці сходи, які ми бачили сьогодні, це один із елементів. Також відсутні тактильні елементи, які повинні сприяти людям з порушенням зору для переміщення на цій площі. Тобто люди не можуть зрозуміти, де фонтани знаходяться, коли вони спрацюють, де знаходиться мерія, де знаходяться сходи. Ще влітку Державна архітектурно-будівельна інспекція надіслала припис проєктувальнику з вимогою усунути недоліки. Реконструкцію Соборної площі розпочали в червні. Проте досі не завершили. Площа пішла тріскатися по швам. Я думаю, що після новогодніх праздників, морозів і буде ще в плечевому стані, вона буде... Що ще? Вода стоїть після дождів, опять же, посередині площі, вона розорве плітку. У вересні на незавершеному об'єкті провели заходи до Дня міста і вже готуються до зимових святкувань. Порядком прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів забороняється експлуатація об'єктів, не введених в експлуатацію відповідно до законодавства. І закон України про регулювання містобудівної діяльності теж передбачає заборону експлуатації не введених в експлуатацію об'єктів. Тому і замовник будівництва був притягнутий до відповідальності. Зрештою, на замовника будівництва департамент ЖКГ Миколаївської міськради наклали штраф у розмірі 1 800 000 гривень і зобов'язали відмовитися від проведення будь-яких заходів на площі. Пояснити ситуацію на камеру чиновники відмовилися. А містяни тим часом обурюються, що витрати знову ляжуть на плечі платників податків. При тому, що вартість реконструкції і так є астрономічною – понад 90 мільйонів гривень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. На Філіппінах ліквідовують наслідки потужного землетрусу. Стихія сколихнула південь країни напередодні. Загинуло щонайменше троє людей, серед них дитина. Шестирічну дівчинку причавила стіна. Травмованих 14. Підземні поштовхи також зруйнували триповерхову продуктову крамницю. Всередині були люди, зараз їх шукають під уламками. Сотні будівель у регіоні знеструмлені, порушене транспортне сполучення, зруйновані автошляхи. За останні два місяці це вже четвертий землетрус на Філіппінах. У Новому Орлеані оголосили режим надзвичайної ситуації. І не через ураган чи торнадо, а через масштабні кібератаки. Американські ЗМІ повідомляють, на комп'ютерні системи міста напав вірус-здирник, який блокує мережі і сотні окремих комп'ютерів та загрожує стерти всю інформацію, якщо не надійде викуп. Інцидент зафіксували в ніч проти п'ятниці, а на ранок суботи атака вже набула масштабу епідемії. Мерії довелося просто вимкнути сервери багатьох комунальних служб, щоб вірус не ширився далі. Для захисту мережі терміново викликали бригаду з ФБР, залучили секретну службу США та Національну гвардію. Правоохоронці і пожежники продовжують працювати, але соціальні і фінансові управління повністю заблоковані. У Токіо відбулася офіційна церемонія відкриття одного з головних стадіонів, де відбуватимуться Олімпійські та Паралімпійські ігри 2020 року. На урочистостях були присутні лише кілька десятків чиновників і прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Відкриття для широкої публіки призначене на 21 грудня. Стадіон вартістю майже 1,5 мільярда доларів вміщує 68 тисяч глядачів. Першою спортивною подією на ньому стане фінал Кубка імператора Японії з футболу наприкінці грудня. Оскільки цей національний стадіон стане символом Олімпійських та Параолімпійських ігор у Токіо 2020 року, не дивно, що під час його будівництва виникло багато труднощів. Дизайн змінювали в процесі робіт. І лише завдяки особистому внеску та наполегливим зусиллям усіх спортивних асоціацій країни, сьогодні ми, нарешті, можемо відсвяткувати його відкриття. У Китаї з'явився найбільший у світі об'єкт, надрукований на 3D-принтері. Інженери створили стіну, що захищає узбережжя від повеней. 500-метрова конструкція складається з окремих елементів. Автори кажуть, проєкт дешевший і простіший, ніж традиційна дамба. Заради його втілення не довелося міняти берегову лінію, тому він не нашкодить довкіллю. Окуляри Джона Леннона продали на аукціоні Сотбіс за 153 тисячі доларів. У 68-му соліст гурту «Бітлз» залишив їх водієві. Деякий час той зберігав аксесуар, згодом вирішив позбутися. Окуляри були одним із впізнаваних елементів образу співака. Ще три пари таких окулярів Леннона продали на торгах кілька років тому.
Наразі все. Більше новин буде випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.